Etsy Support. де знайти онлайн-чат, як переписуватись менеджером Etsy онлайн, щоб вирішити свої запитання. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Щоб знайти онлайн-чат, вам потрібно зайти на сайт я показую це з свого комп'ютера, на Etsy.com і спуститися до самого низу сайта. Потім ви над синьою полоскою знайдете перейти до Хелп-центру. Ви нажимаєте тут цю кнопочку. Я відкрила вже нові вкладки, нажимаєте, і ви отримуєте нову вкладку. Ви в ній теж проходите все вниз, і в цій вкладці нажимаєте Контакт Etsy Support». Ви нажимаєте тут і отримуєте нову вкладку. Ви тут маєте обрати, продавати на Etsy». Ми нажимаємо продавати на Етсі і отримуємо щось вами знову нову вкладку. І ось, коли ми її нажимаємо, ось тут будьте уважні, зараз покажу. Ви отримуєте варіанти, де у вас є проблема. Якщо ви переобдивитесь всі, можливо, ви там найдете теж онлайн-чат. Але, де перше, я знайшла онлайн чат, коли подивитися на вкладку Managing My Shop and Listings, нажимаємо її, і потім Manage Listings. Manage listings". Секундочку. То тут у самому низу є така фраза I still Need Help. Я все ж таки ще потребую допомоги. І от коли ви на неї «I still Need Help в Manage Listings нажимаєте, то тоді. Ви отримуєте слідуючу вкладку, отримати допомогу і Chat with us. Коли ви ось тут нажмете, то ви будете переписуватися з менеджером Etsy. А тепер важлива інформація, а що ж там писати. Я вам рекомендую, будь-яка людина може хвилюватися. Можливо, ви переймаєтесь з того, чи ви добре, чи не дуже добре знаєте англійську, то я рекомендую зробити вам окремо декілька вкладок. Окремо паралельно зробити Google-перекладач відкрити, зробити декілька заготовок. Одна заготовка англійською про вашу проблематику, друга заготовка там декілька фраз і слів, які вам можуть знадобитися в переписці. Я зараз вам про свою переписку, як приклад, розкажу. Наприклад, одна хвилина я перекладаю та відповім. І от ви можете. Копіювати і вставляти в онлайн чат. У вас буде в одній вкладці онлайн-чат, а тут разом поряд декілька там Google перекладачів де у вас будуть і заготовки, і як ви будете переписуватися з менеджером по службі підтримки. В першу чергу, коли ви будете відкривати онлайн-чат, ви його отри... відкрили і можете написати саму головну всю інформацію про себе. Вона буде доволі велика, поки менеджер її прочитає, у вас буде теж час зорієнтуватися. Перш за все, я вам рекомендую у цій першій частині інформації написати привітання, ну там доброго дня, там, або хело, або хай, або будь-яке привітання, так? Слідує, ваше ім'я та фамілія, звідки ви ваша країна та місто, емейл, e назва магазину, вашого еці-магазину. Також напишіть, будь ласка, ваше запитання, короткий опис самої проблеми, про що ви прохаєте службу підтримки. І потім, що ви дякуєте. Ось така заготовка англійською у вас має бути. Тобто, чат нажали. Скопіювали те, що у вас великий блок тексту, який ви підготували, і чекаєте. Що вам зробить людина в першу чергу? Вона відповість, подивиться, чи, будь ласка, напише вам, зачекайте, я зараз прочитаю інформацію та вам надам відповідь. Ви чекаєте, ви можете написати ОК або ну, чи смайлика якогось поставити все, що у вас там вийде. Написали, чекаєте. Людина вам відповідає. Коли у вас буде легке запитання на погляд менеджера, коли цей менеджер служби підтримки. Має повноваження вирішувати ці проблеми, то він вам одразу відповість, вирішить вашу проблему, і все у вас буде добре. А от коли, наприклад, у вас якась проблема, яка вже надійшла чи відійшла, скажімо так, до іншого відділку, а, менеджер ось цей на первинному етапі вивчить ваше запитання, надасть вам, а, а, як. Сказати а, першу відповідь, потім перепитає, скаже, що а, з цим буде розбиратись такий-то такий-то відділок. Перепитає вам, а, напише, а, чи у вас дійсний е-мейл, чи можна на нього відповідати, чи можна ним користуватись. А ви маєте написати так: це, май, це мій добрий емейл. Я з ним працюю. Будь ласка, надсилайте відповіді на нього. Після цього вам менеджер напише, що основна відповідь від такого-то там відділку чи служби там, підтримки відділку такого-то. Бути надіслано, і ви можете побажати один одному доброго дня. І після цього у вас діалог в чаті буде завершений. На що я вам прошу звернути вашу увагу? Перш за все, я декілька разів. З однією та ж самою проблемою зверталася через службу підтримки до менеджерів. Що було? Перш за все, я пишу все, начебто добре. Мене запевняє менеджер, що нададуть мені через декілька днів відповідь на моє запитання, але я чекаю 3-5 днів 7 днів, а відповідь не приходить. Було так перший раз. Я пишу знову у служби підтримки, вибачаюся, що була така -то проблема, що декілька днів я навіть записувала дату звернення, час звернення, я зверталася такого-то числа. Мені менеджер вибачалася, знову відбрала всі мої контакти, теж обіцяла, що мені нададуть відповідь, але відповідь не приходила. І так було дійсно декілька разів. А після цього, коли я вже спілкувалася ближче до, ну скажімо так, сьогоднішньої дати, можливо, там. То що, яка була в мене новинка? Коли менеджер переписувалася зі мною в онлайн-чаті, вона теж взяла всі мої дані, всі мої контакти, і а, мені на e-mail прийшло, прийшло таке повідомлення: прийшло повідомлення реєстрації, в якому було вказано, що дякуємо, що ви звернулися до служби підтримки. А, ваше запитання, номер таке, очікуйте відповіді від нашого менеджера на протязі на ближчого часу. Я звертаю вашу увагу. Тобто, а коли мені надійшла відповідь на мій е e що моє запитання зареєстровано, що моє звернення зареєстровано, то тільки після цього на свій емейл e я вже отримала від служби підтримки, від іншого менеджера від іншого відділку ось таке повне запитання на свою, скажімо так, від... отримала відповідь на своє запитання. І саме цікаве, що коли я отримала відповідь на це запитання, вона ще повністю менеджер писала, що воно вирішилось. Але я бачу, що ні. Я а, хотіла перепитати, написати ще раз, то я розшукувала менеджера цього відділку, було написано ім'я та фамілія менеджера. Знову через онлайн-чат я розшукала. Але коли я хотіла просто відповісти, то а, Лист, мені, який прийшов мені на e-mail, він звер... ну, вертався. Відповісти напряму на e-mail менеджера, який спілкується зі мною, на еці мені було неможливо. Так що ви ну, як не дивуйтеся. Отже, що вам рекомендую, якщо ви хочете знайти. Відповідь більш швидку через онлайн-чат, обов'язково прослідкуйте, чи буде ось така реєстрація, та, і попросіть зареєструвати, щоб вам надійшла відповідь хоча б автоматично на ваш емейл. E якщо її немає, то я вас прошу, не чекайте доволі довго. 2-3 дні там, наприклад, якщо пройшло і ви не отримуєте ніякої відповіді, а реєстрації у вас в у саппорт не було, ви автоматичної цієї відповіді не отримали, то майте на увазі пишіть ще. Зараз звертайтесь через онлайн-чат і пишіть свою проблему. А давайте, як висновок, ще раз зробимо, куди вам звертатись. Перше, ви заходите на EtsyCum, йдете донизу, переходите до Хелп-центру. Потім ви в слідуючій вкладці звертаєтесь теж донизу, нажимаєте Контакт Etsy Support. Після цього ви йдете, відкриваєте, секундочку, повернемося назад з вами. секунду. Ви uh, Selling on Etsy нажимаєте, нажимаєте Selling on Etsy. Потім, якщо у вас близько Managing My Shop and Listings, нажимаєте ось цю вкладку. Потім Manage uh, Listings і в Manage Listings ось в самому низу I still need, uh, I still need Help. Коли ви нажимаєте ось цю вкладку, вам відкривається доступ, ну, скажімо, ще не доступ, а полосочка, через яку можна приєднатися до онлайн-чату. Чат us. Ви нажимаєте, до цього робите заготовки текстові і переписуєтесь з менеджерами Etsy. Друзі, я вам бажаю успіху, удачі на Etsy, удачі в продажах за кордон. З вами була Прохоровська і Світлана. Є запитання, пишіть під відео. Слава Україні!